Привіт, друзі! Я знову і знову вітаю вас на своєму каналі. Зараз хотілося б зустрічати вас в якомусь платячку, але коли вимикається опалювальний сезон, то дуже не до платячок, хочеться щось таке м'якеньке, тепленьке одягати, тому будемо сьогодні по-домашньому, але в тепленькому. Ну що ж, друзі, хочу сьогодні разом з вами потішитись і розпакувати ось таку от посилочку, яку я сьогодні отримала, забрала з поштового відділення. Це мій подарунок. Що може бути краще, ніж отримувати подарунки, особливо, якщо ти так любиш рослини і в цій коробочці сам багато-багато рослинок. Наскільки я знаю, то тут мені відправили сандвички, різні-різні сорти. У мене навіть таких красунячок не було. Я ще не наскільки прям продвинута в цьому сімействі рослин. У мене було кілька сортів, але зовсім, ну, звичайних, та, найбільш таких популярних, розповсюджених. А зараз ось таку ось коробочку мені прислали. Велика така, кілограми більше, ніж 3 важить. Тому отака краса. Цей подарунок мені прислала квітникарочка з Київської області. Мала з нею чудову переписку, дуже така душевна людина, добра. Просто відчувається в кожному слові її цей посил, знаєте, енергетика аж зашкалює. І ось таку ось коробочку безкоштовно в подаруночок мені рослинок прислали. Ну що ж, давайте відкривати таку красу із сандвичками. І так, відкрила я коробочку. І тут дуже-дуже багато всякої краси, яка ще й дуже класно запакована. Подивіться. Скотчем горщики примотані для того, щоб не ковзали по всій коробці. Ой, як цікаво. Таке відчуття, як знаєте, у мене сьогодні день народження. Вже уявляю, як я буду за ними доглядати. Ось таку першу красунечку я тут дістаю. І так, дістала з коробочки ось таку ось першу красунечку. Якщо вам будуть якісь сорти відомі, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Але взагалі в мене є повідомлення, де все це підписано. Буду розбиратися, все собі підпишу. Буду за такою крошечкою гарнющою доглядати. Дивіться, яка гарна. У мене таких гарних сортів не було. Наразі мої рослини вже більше, ніж 2 місяці вдома, без поливу, без тепла, без жодних умов, без мого догляду. Крається за ними, звичайно, серце. Але я не падаю духом. Як ви бачите, виходжу до вас на зв'язок в YouTube, піклуюсь за тими рослинками, які мені вдалося собою сюди забрати. І поповнюю колекцію, щоб повернутися додому з новачками, якщо якісь мої рослинки скопитились і не витримали цього жахіттячка. І так, дивіться, яка красюлечка, гарнюсінька. Рослинки прям в лечузі. Буду доглядати за ними, такі ось красуньки. Я думаю, що все-таки буду їх пересаджувати, тому що я не дуже знаюся, як в лечузі доглядати за санцями. Але буду вчитись. От така перша красуня. Іду на пошуки далі краси. Ох, яка красуня приїхала. Ось така ось розеточка з жовтим кантиком. Не знаю теж ще який сорт, але дуже гарна. Зараз буду поки діставати її зі стаканчика. Господиня, яка прислала мені цей подарунок, сама дивується, насправді, як її рослинки змогли вижити, тому що в неї також не було ні світла, ні тепла, але вона залишилась вдома і просто дивується, наскільки рослини витривалі виявилися. Дивлячись на це, я теж не втрачаю надію, що в мене вдома хтось таки дочекається.
Ось така ось красуня. Гарнюща просто. Буду доглядати. Накупила вже горщичків також малесеньких для них. Буду тішитись. Продовжую відкривати далі. Па-пам-па-пам, сюрприз. І хто тут у нас? Ось така ось ще краса. Чудо-чудне. Цікаво дуже. Постараюсь так вам більш на світло. Буду вирощувати таких діточок гарненьких. Вже три красуньки. І тут в мене в коробці ще багатько-багатько всього. Так, з якої би почати. Зараз дивуєшся будь-якій рослинці, яку тобі просто подарують, бо дадуть росточок, а зараз це ж просто взагалі. Ось така краса. Через те, що я не вмію вирощувати в лечузі, я, звичайно, буду гуглити, як рослинки вирощувати в лечузі санси, тому що я ще ніколи справ з нею не мала. Ось тут серединка така живенька. Але горщиків я накупила. Накупила ґрунт, перліт. Певно, все-таки буду в ґрунті їх вирощувати, бо в лечузі, певно, вкоріняються вони, як в перліті, думаю. Ставлю тут. Зараз тут відкриємо, подивимося, що цікавенького. Опа! Ось така красуня. Пишна-пишна. Пишнюща. Так повністю поки що не буду діставати зі стаканчика. Ой, здається, в неї навіть тут діточка є манюсінька. Ну чекайте, все-таки. Все-таки я сюди доберуся. Так, а ну стій. Так, зараз ми то швиденько. Так, тут є дітка. Ось така красуня молоденька. Мі-мі-мі. Така гарнюся. І ось така розеточка шикарна. Ось така красуля. Трошки тут пошкодився листочок, бачу. Можливо, вдома, можливо, під час пересилки. Але гарна. Але ж яка гарна. Ой-ой-ой. Завалилася кірки. Але то нічого. Зараз ми цю лечугу сюди закинемо назад. Ось такі ось красулічки. І в мене тут ще три, які треба відкрити.
листя таке прям плотненьке. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж там таке космічне? Бачу просто, що диво дивне. Зараз буду все зубами розривати вже. І так, я сподіваюся, що ви готові. Тому що навіть я, здається, до кінця не готова. Ого, який космос! Ого, який то космос! Чесно, я просто наскільки нереальні, космічні. Аж подих. Аж повітря не вистачає. Такий вже міцненький кущик. Гарнюща. Оце, да, ставлю її сюди в сімейку. І продовжую відкривати далі. Так, і ось дістала дві останні красуні. Вже не терпілось, тому вже не по одній, а зразу дві. Тут такі білі-білі полоси по листочку. Ось така діточка. Більшості з цих сансів'єрі мені треба нарощувати коріння, тому що коренева ще така собі, або ледве-ледве є. Тому буду вдячна в коментарях, якщо підкажете якісь свої поради, дієві способи, як ви це робите. Тому що, подивіться, таку красу зовсім не хочеться втратити. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що ви в такому ж захваті, як і я. Тому що в мене таких гарних сортових сансів'єрі ще не було. Для мене вони просто мегакосмічні. Просто гарнющі, що аж слів не вистачає. Такі прям, як наче не з нашої планети, ось ця, наприклад. Здається, що вона десь з Марсу. Тому моя любов до санс взагалі тільки прокидається, я так розумію. Тому тримаємося. Як я й казала, ми відновимо свої колекції, навіть зробимо їх ще краще. Дякую Всесвіту, що в моїй країні живуть такі прекрасні люди. Знаю, що вони живуть і за межами моєї країни. Прекрасних людей всюди вистачає і є. І я вірю, що їх більшість. І дуже щаслива, що доля мене зводить саме з такими добрими, щедрими людьми. Дуже вдячна за отакий ось подарунок просто. Треба піти поплакати від радості, реально. Тому прощаюсь з вами на цьому. Зараз буду фоткати, любуватися, читати, як за ними доглядати і вкоріняти. І прощаюсь з вами. І прощаюсь з вами до моїх наступних відео. Па-па!